ми спілкуємося з лідером партії «Удар» Віталієм Кличком. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, сьогодні тривали переговори, багато годин, більше 6 годин Верховна Рада не працювала, всі спілкувалися, і президент, і ви з посланцями Європарламенту Коксом і Квасневським. І в результаті нічого, нічого не проголосовано. Чому? Ще вчора було засідання комітету, де розглядалось питання, дуже важливе питання, прийняття євроінтеграційних законів, які стосуються підписання угоди про асоціацію в Вільнюсі. Це дуже важливо, залишилось не так багато. Залишилось закон про вибори, закон про реформу прокуратури і закон, що стосується Юлії Тимошенко. Ми погодились на всі умови, які нам вимагала більшість. У нас було багато зауважень про ті закони, про прокуратуру, про вибори, але ми закрили очі і хочемо, щоб всі закони пройшли. Але умисно закон, і багато вже підкреслилось, без вирішення питання Тимошенко, асоціація не буде підписана. І з одного боку, партія влади та президент України декларує, що євроінтеграція є пріоритетом України, але насправді одна річ наголосити, вголос про це говорити, інша річ робити. І сьогодні не тільки опозиція, яка завжди казала, що більшість тільки говорить про це, але насправді нічого не робить. На сьогоднішній день місія Коксова і Квасневського власноруч саме вже змогли побачити, що бажання підписати євроінтеграцію зі сторони влади немає. Але ніхто, ні Кокс, ні Квасневський про це не заявили публічно, що вони побачили, буцімто у влади немає бажання не підписати. У нас є шанси. У нас є шанси. Ми будемо робити все до кінця, але дедлайн, останній день, де ми можемо прийняти закони, це буде вівторок. Наступний тиждень, він не сесійний, ми будемо ініціювати, щоб Верховна Рада зібралась і проголосувала. Пан Єфремов заявив, що він не гарантує, що його депутати будуть голосувати за євроінтеграційні закони. Ми розуміємо, без більшості, без партії регіонів ці законопроекти ми не зможемо проголосувати. Тобто закони не будуть ухвалені. Дивіться, логіка партії влади така. Якщо Європейський Союз стільки разів дає дедлайни, якщо Кокс і Квасневський сьогодні були 25-й раз в Україні, значить їм це треба більше, аніж нам. Значить підпишуть, як кажуть в кулуарах регіонали, і без звільнення Тимошенко. Ви знаєте, я впевнений в тому, що на сьогоднішній владі підписання угоди про асоціацію не потрібно. Це красиві заяви, і розуміючи, що ніхто тягнути за вухи в Європейський Союз не буде, вони кажуть, що вони прагнуть, насправді, найкраща ситуація – заморозити ситуацію, тільки для того, що вся ця корумпована система на сьогоднішній день дає можливість заробляти шалені гроші. І ця корупція дає можливість робити мільярди, мати великий вплив і змінювати, вони нічого не хочуть. Це чітка впевненість в цьому. Опозиція заявила сьогодні ввечері, після переговорів, що буде вночі написаний новий законопроект за підписом вас усіх трьох. Тягнибока, Кличка і Яценюка. Про що йтиметься в цьому новому законопроекті? В цьому законопроекті ми повинні написати, що людина має можливість лікуватись за рішенням суду, лікуватись за кордоном. Партія регіонів каже, нам потрібно зібрати всіх науковців, академіків для того, щоб сісти, писати ці законопроекти. Це потрібно європейській спільноті. Цей законопроект, це стосується Юлії Тимошенко. І в цьому напрямку партія регіонів не хоче нічого, і нас всіх, 46 мільйонів українців, зробила заручниками цієї ситуації. Цей законопроект можна написати, ми запропонували. Не хочете, щоб ми, наші юристи, писали? Будь ласка. Але це така фраза повинна бути, це ключова фраза для... Що вона має право лікуватися за кордоном. Що вона має право. Це не стосується політичної діяльності, це не стосується реабілітації Юлії Тимошенко. Вона після лікування повертається. На яких умов? Тільки можливість лікуватись. Тобто можливості балотуватися
після повернення в Україну в президенти у неї не буде. Ніяких вимог більше немає. Одна можливість – лікуватись за кордоном. Це вимога Європейського Союзу. Це вимога, це маленька вимога Європейського Союзу. Це єдина вимога Європейського Союзу, що стосується Юлії Тимошенко. Гаразд, от буде цей закон, але ви сказали, за рішенням суду це може бути схвалено. Отже, виходить, що Верховна Рада повинна ухвалити цей закон, маємо ще 6 днів для нього, так? Потім президент має ще місяць на підписання, ну нехай він може підписати одразу на наступний день. А потім ми повинні ще чекати рішення суду, яке дозволить Тимошенко поїхати до Берліна, так? Ні, дозвіл суду ми не повинні чекати, ми повинні прийняти цей закон. І це вимога, цей закон є, що стосується євроінтеграційних законів, які ми повинні прийняти. А сама Тимошенко при цьому 28 листопада, коли буде саміт у Вільнюсі, буде географічно де? У Харкові далі? В цій лікарні загратовані? Чи я буде в Берліні? Я хочу знати, що ми не повинні піднімати питання, де буде Тимошенко. Питання стоїть прийняти цей закон, що стосується Юлії Тимошенко. Це інше, вже інші справи. Це важливо, щоб цей закон прийняти, тому що це умова підписання угоди. Тобто європейці вимагають лише закон, а де перебуватиме сама Тимошенко, їх не дуже цікавить. Я впевнений в тому, що якщо закон буде прийняти, це дає можливість Тимошенко лікуватись. Тому що це є закони підстави. І тоді це вже справа влади. Чи вони відпускають її на лікування до Німеччини за цим законом, чи ні? Потім вже це інші кроки, які повинна буде влада зробити. Гаразд. Важливий момент. Ви заявили, що балотуватиметеся в президенти. Так. Юлію Тимошенко висунула її партія «Батьківщина» також у президенти. Ну, офіційних кандидатів у нас ще немає, але вона так само буде балотуватися, судячи з того, що партія її висунула. Виходить, ви можете бути конкурентами, якщо Тимошенко матиме право балотуватися в президенти, якщо вона буде реабілітована. Значить, скільки разів ви повторили слово «якщо»? Дуже багато разів. Дуже багато разів. Якщо. Але політологи партії регіонів говорять про те, що, мабуть, Кличко тоді не зацікавлений в тому, аби мати ще одного конкурента, не лише Януковича, але й Тимошенко. Зараз роблять все для того, щоб опозиція посварилась. Але я впевнений в тому, що кандидатів на президентських виборах буде дуже багато. Не 5, і не 10, і не 15. Може бути 30, може бути ще більш, і все буде робитись для того, щоб розтягнути голоси, для того, щоб в другий тур потрапив кандидат, у якого Янукович зможе перемогти. Впевнений в тому, що опозиційні сили повинні висунути кандидата і підтримати кандидата, який має максимальні шанси перемогти Віктора Януковича. І тільки в цьому випадку ми маємо перемогти владу, яка має шалений фінансовий ресурс, шалений адміністративний ресурс. І це буде непроста боротьба. Тільки об'єднавши зусилля, ми можемо перемогти. І це зрозуміло. І це було в 2004 році, коли всі разом зібрались. Багато прикладів, і це зрозуміли речі, які не потрібно роз'яснювати. Гаразд. Але повертаючись до того, що повинна прийняти Верховна Рада, до нашого домашнього завдання, отже, ви кажете, що повинні прийняти законопроект. Судячи з ваших слів, цей законопроект не дає можливості Тимошенко балотуватися в президенти, так? Цей законопроект не дає. Цей законопроект, ще раз хочу підкреслити, дає можливість лікуватись. І є це основною вимогою Європейського Союзу. Але Тимошенко може з цим не погодитись? Вона може хотіти балотуватися в президенти? Це вже інше питання. Найважливіше на сьогоднішній день, щоб угода про асоціацію була підписана. Ви розумієте, закон прийнят, це євроінтеграційні закони, які є вимогою Європейського Союзу, прийняти, і це дає можливість Україні робити великі кроки в євроінтеграцію. Але все інше, це вже спекуляції, буде хтось балотуватись чи ні. Найголовніше, Україна повинна вибрати шлях європейського розвитку. Я з цікавістю прочитав ваше інтерв'ю BBC, де були, зокрема, дуже цікаві слова. Якщо Кличко буде президентом, то тоді він бачить Тимошенко на свободі і бачить, судячи з усього, і Януковича на свободі. Я правильно зрозумів, що Кличко не точніше, ви готові гарантувати чинному президентові безпеку? Ви, будь ласка, не так трактуйте безпеку. Я впевнений в тому, що
цей ящик Пандори, який відкритий, що починається політичне преслідування. Я впевнений в тому, що повинен бути закон. І якщо людина порушила закон, вона повинна відповідати за це. І що стосується політиків, за політичне рішення людина повинна нести політичну відповідальність. Але якщо вона порушила закон, тоді кримінально. А хто буде це визначати? Майбутній президент чи суд? Це повинен визначати не президент, як відбувається сьогодні в Україні. Це повинен визначати незалежний суд. На жаль, про незалежність судів ми можемо багато дискутувати. І кожен з нас, кожен, хто зараз дивиться, розуміє, які незалежні і справедливі суди в Україні. Як чемпіон світу з боксу, за кількома версіями, ви маєте визначитися до 30 листопада, сьогодні також про це прочитав, чи захищатимете свої титули. Ряд експертів уже заявили, що якщо ви підете на ринг і отримаєте за це грошову винагороду, то це може стати підставою для того, аби позбавити вас депутатського мандата. Що будете робити? Ви знов повторюєте, якщо ви підете, якщо отримуєте нагороду... Рано чи пізно вам доведеться захищати титули? Які титули? Чемпіона світу. У мене один титул, ви показали тільки що про якісь титули. Якщо потрібно буде, буду захищати. Але на сьогоднішній день у мене набагато важливіший бій. Бій кожен день Верховна Рада ми відстоюємо. І борємось за майбутнє нашої країни. Що стосується спорту, це інше питання, і це питання я 100% зможу вирішити, що стосується наступного бою, буде він чи не буде, і всі ці спекуляції, які на сьогоднішній день існують, я сам зможу відповісти на це, коли прийде час. Тобто час поки не настав. Ви з великим задоволенням хочете сенсації тут почути, що стосується наступного бою, де він буде, як Кличко буде отримувати нагороду. А якщо не буде отримувати нагороду, тоді не буде ніяких підстав. Гаразд. А можна гроші перевести на дитячий будинок, на дитячий будинок чи на благочинність. Всі гроші, які заробив, також підстав, нема, грошей не заробив. Тобто, знаєте що, варіантів дуже багато. І якщо буду боксувати, це бій буде не за гроші. Але ви ще поки роздумуєте, чи закінчувати спортивну кар'єру, чи ні? Одне хочу заявити, що спорт завжди був, є і буде в моєму серці. І тому я, як займаюся спортом, підтримуємо молодь, робимо спортивні майданчики, робимо спортивні зали і закликаємо всіх для того, щоб давати можливість дітям, а сотні тисяч дітей проходять через ті зали, які ми відкрили, і ми дуже раді, тому що діти – це наше майбутнє. Вони тренуються там безкоштовно. На завершення скажіть, завтра чого ви очікуєте? Рада все-таки прийме цей закон для того, аби Тимошенко могла лікуватися, і Україна підписала угоду про асоціацію? Ми завтра будемо робити все можливе для того, щоб використати цей шанс. У нас залишилось не так багато часу. Але я порядок денний дивлюсь і хотів би зачитати, взяв з собою, так цікаво. В країні багато проблем. 2 мільярди боргів, невиплати по заробітним платням бюджетникам, пенсії. У нас ВВП падає, інвестиції в країну падають. Ситуація дуже-дуже складна. Замість того, щоб працювати і вирішувати закони, у нас завтра в порядку денному проєкт постанови про відзначення 100-річчя дня заснування Карадайської біологічної станції. Потім проєкт постанови відзначення 50-річчя з дня відкриття Північного Кримського каналу. Чи проєкт постанови про відзначення ювілеїв майстерів гуцульського різб'ятства. І так далі, і так далі. Ну, я розумію, що може бути дуже важливо святкувати, але ми хотіли задати питання Кабміну, представники якого повинні прийти відчитатись. Багато проблем. Ми будемо робити все для того, щоб угода була підписана і будемо завтра відстоювати майбутнє України. Ми ж будемо відстежувати цю тему і далі. Віталій Кличко, лідер партії «Удар», був нашим гостем.